серед постійної напруги. Спорт підтримає тебе. Отже, на фоні скандалів, пов'язаних із несподіваною відставкою Даніела де Россі та приходу нового хорватського спеціаліста Івана Юрича, Артема Довбика розблокувало. Принаймні, у цьому переконані фанати італійської Роми. Болівальники Джело Россі нарешті побачили дебютну перемогу Вовків, і трапилося це, нагадаю, аж у п'ятому турі серії А. На стадії Олімпіко розтрощили Удінезе, і, що приємно, український танк, а так його тіфозі італійські вже називають, був дотичний до усіх забитих м'ячів Роми та й сам міг оформлювати хитрик, якби не положення поза грою та альтруїзм, який йому прищепив, схоже, Мітчел. Сьогодні обговорюємо дебютну перемогу Роми і вже другий гол Артема Довбика у футболці Джело Россі. І для цього у нас є поруч в екрані Вадим Грищук. Кажу тобі привіт, Вадим. Вітаю. Вітаю тебе також. Отже, Довбик в поєдинку проти Зебер вдалося йому практично оформити гол плюс асист, але останній в атаці із третім забитим м'ячем вкрав захисник Удінезе, нагадаю, який передачу в один дотик від Артема на Томазо Бальданці зіпсував власною рукою. І от перечитував фанатів Роми і помітив наступне. В переважній більшості вони всі вдоволені, невдоволені, точніше, відставкою Даніела де Россі. Нагадаю, що на трибунах відбувався демарш. І стверджують наступне, що просто легенда Роми намагався грати у володіння і контроль м'яча, а з набором таких виконавців, які прийшли влітку і підсилили клуб, ідеально демонструвати більш вертикальний футбол зі швидкими атаками. І це принесло, власне, свій результат, переконані деякі фанати. Бо після перемоги над Удіне Довбика було визнано гравцем матчу, нагадаю, а статистичні портали віддали цю нагороду Паоло Дібалі. От цікаво, що писала італійська і римська преса, зокрема, про гру Артема. Уболівальників Роми зрозуміти дуже легко, бо Даніеле де Россі – це не просто їхній тренер останні там півроку, а це їхній кумир, їхня легенда, і вони його дуже люблять. Відставку цю, звісно, вони не зрозуміли, і пробачити вони її не можуть. Але от зараз підганяти просто свої висновки під результат, що, мовляв, Юріч просто віддав володіння – гравці бігають туди-сюди і не намагаються грати в позиційний футбол. Це занадто рано так говорити, тому що, ну, які висновки можна говорити після одного матчу? Так, це перемога, так, це хороший старт, але жодних висновків поки ми не робимо. Потрібно почекати далі, тому що у Роми дуже великий ростер гравців, і буде цікаво подивитися, як Юріч буде керувати цією командою, як він буде управляти ігровим часом, тому що в запасі там сидять дуже серйозні люди, такі як Паредес, він ще відновиться Лефеза, якого багато заплатили, і той самий Соуле, за нього теж багато заплатили, але він от зараз не вписується в схему оцю, за якою вчора грав Юріч, або потрібно буде саджати Дебалу, і це проблема. А щодо Довбика, то так, звісно, він головна зірка в Італії, хоча серія А офіційно не записала на нього цей асист, але всі безвиключні ЗМІ говорять, що в активі Артема Довбика результативна передача, і я теж схильний вважати, що це був асист, тому що, ну так, там був рикошет, але він практично ні на що не попливав, тому що після дотику Артема м'яч все одно йшов у напрямку Бальданці, ну, можливо, він був би не таким зручним, але забирати за це асист я не бачу сенсу. Окей, цікаво, що от писала італійська преса про Артема, його перформанс, бо от я от процитував кількох фанатів із мережі X і стверджую, що нарешті Артема, вони пишуть, Шевченка Довбика, нарешті розблокувало, він знайшов себе, знайшов свою гру, і нагадаю, що це вже другий гол у двох останніх матчах. Так, для італійської преси Артем Довбик – головний герой, як і для серії А, яка ще вчора офіційно визнала його найкращим гравцем матчу, так і всі провідні, як італійські, так і локальні римські видання, визнали Артема Довбика найкращим гравцем матчу. Він отримав найвищі оцінки з-поміж усіх гравців. Жодне видання не поставило йому менше, ніж 7,5. Зокрема, Газета, яку всі знають і всі люблять, поставила Довбику 8 балів. Це дуже висока оцінка. І зазначає, що гра Артема Довбика вчора – це от і є продуктивність центрального нападника. Він забиває, бореться за м'яч, після чого Дебала заробляє пенальті, потім асистує на Бальданці.
І взагалі Довбик робить багато хороших і, головне, розумних речей. Італійський Євроспорт взагалі поставив Довбику космічні 8,5, закрив трішки очі на те, що в нього була та втрачена нагода. І пише, що Даніеле де Росі все ж таки трішки пророк, тому що ми пам'ятаємо, що вже колишній тренер Роми говорив, що коли Артем заб'є перший гол, то далі його буде вже не зупинити. І це ми спостерігали. З Дженуа був один гол, але той матч більше запам'ятався промахами Довбика. А отут він уже був головним героєм. Він і сам забив, і допомагав команді. Навіть питання не лише у результативних діях Артема. Він дуже багато рухався і був саме в тих зонах, де потрібна була допомога. У цьому плані дуже показовий момент, коли Дибало заробляв пенальті. Артем вірив у свої сили, пішов до кінця, поборовся біля кутового прапорця і забрав м'яч у захисника. І таких дій у попередніх матчах ми від Артема не бачили. Так, він старався, але це було хаотично. А тут і він поборовся, і партнери очікували, що він зможе досягти успіху. І Дибала був готовий підхопити і заробив пенальті. І, до речі, ще один цікавий момент, коли Артем міг оформлювати дубль. Я нагадаю, що це не той самий епізод, коли він увірвався в штрафний майданчик і перекинув голкіпера, і був зафіксований мінімальний все ж офсайд. А до того моменту, за який критикують деякі фанати, ти мені перекидував твіт, деякі фанати Роми, за те, що він в епізоді, коли потрібно було в один дотик розстрілювати нігерійського голкіпера Мадокса Окоя, Довбик притримав м'яч, поклавши на газон двох захисників Удінезе, це безмежно було красиво на паузі. І після цього викотив м'яча під удар Брайана Крістанте, а він вже влучив у голкіпера. І в цьому моменті менш, можливо, було потрібно бути Довбику таким альтруїстичним і не грати на партнерів, просто вколотити з лівої м'яча у сітку воріт. Так, я згодив. Позиція там була просто шикарна. До воріт було буквально кілька метрів, і вони вже були не прикриті, тому що Окоя лежав на газоні, і там можна було просто, як кажуть, заплющити очі і вдарити з усієї сили. Але Артем показав, що він командний гравець. Рахунок, в принципі, це дозволяв, і він вирішив, на його думку, зіграти більш продумано і, як то кажуть, довірного розіграти. Але захисники теж не сплять, вони отримали кілька дорогоцінних секунд на те, щоб ухвалити рішення, і встигли перегрупуватися, та і Окоя вже був готовий рятувати. І гола в тому моменті не сталося. Через те Довбика трішечки, можливо, можна покритикувати, але глобальної помилки я в тому не бачу. Також, можливо, Артем пам'ятав подібний момент у першому таймі, коли захисники зіграли необачно і м'яч впав до нього до ніг, буквально, і це було на межі воротарського майданчика, і тоді він пробив, він не став там притримувати, класти когось на газон, а просто пробив, і удар вийшов невдалий, він пішов значно вище воріт. Можливо, це також зіграло свою роль у тому моменті, чому Артем ухвалив от саме таке рішення – віддати на Крістанте, а не пробити самому. Якби Крістанте забив, точно би ніхто, в принципі, жодного поганого слова на адресу Артема Довбика не сказав, бо це відверто виглядало красиво і помітно, що він не збирається перетягувати ковдру на себе. Чого не можна сказати про одного партнера по атаці надзіркового, який міг покинути у цьому сезоні Рим, йдеться про Пауло Дібалу. Вже після поєдинку Довбик звернувся до фанатів Роми і пояснив, що на старті йому був потрібен час для адаптації, пристосуватися до більш потужних захисників, ніж ті, які ми протистояли, перепрошую, в Лалізі. І розповідав, що варто було знайти хімію з Пауло Дібалою, і він її знайшов. Але в одному із моментів, у другому таймі, аргентинська зірка відверто поскупився на пас українцю. Нагадаю, що він відкривався між двома гравцями, тікав відверто. А Дібало чомусь закоперсався, вбіг в штрафний майданчик, прямо в стіну захисників з трьох чи чотирьох. Після цього пішла контратака Удінезе, яка могла завершитися голом. Небезпечно вилітала, якщо не помиляюся, 3-2. І щодо оцієї зірковості Дібали, що
що він може занадто багато на себе брати гру і не такий вже командний гравець, як Артем Довбик. І от це може знизити показники українця у цьому сезоні серії А. І ще один фактор, те, що штатним пенальтистом в цьому клубі точно не буде Артем Довбик. Не знаю, який він йде у списку, в ієрархії, але першим точно йде Дібала. І ти от мені скидував статистику, що із 15 останніх пробитих пенальті Дібала реалізував усі. 100% показник. Власне, ця статистика і демонструє, чому Дібала в Ромі – це штатний пенальтист. Але окрім виконання 11-метрових, потрібно розуміти, що Пауло – це головна зірка цієї команди. Він нею був, він нею залишається і він хоче нею залишитися. Він розуміє, що Довбик приїхав, Довбик теж зірка, і Довбик починає забувати, і, можливо, відчуває якусь конкуренцію за свій статус. Але говорити про те, що Пауло скупий, він не ділиться м'ячами, я б теж так не став. Просто згадайте перший матч Довбика за Рому, і коли Дебала вийшов, хто віддавав йому найкращі передачі, коли команда Деросія нічого не могла зробити, більшу частину матчу, вийшов Дебала, і в Довбика відразу два моменти, і обидва після передач Дебали. Так, він не завжди буде ділитися м'ячем. Коли він буде бачити можливість, що він може сам завершити, він буде завершувати. Потрібно розуміти, що Пауло Дебала – це не півзахисник, це нападник. Так, він грає трішки глибше, може робити трішки більше, але він однаково нападник, він хоче забивати багато голів, він вміє їх забивати і він буде їх забивати. Щодо того моменту, ми вже його трішки обговорили поза ефіром, і так, там можна було віддати раніше на Артема Довбика, принаймні спробувати віддати. Але разом з тим, у Дебали там був момент, коли він міг просто просунутися у коридор і сам завдати удару. Ну, також як варіант. І повертаючися до персони Даніеле Деросі, не мали ми можливості вийти в ефір протягом тижня і цю ситуацію обговорити, але просто шаленіший скандал в стані Вовки серед болівальників спровокувала несподівана відверто відставка римської легенди. Нагадаю, що він просто їхав на тренувальну базу, аби попрацювати з гравцями і провести чергове тренування, а просто Фрідкіни його викликали до себе і звільнили. І що писали в італійській пресі, що начебто це пов'язано із конфліктом з гендиректором Роми, йдеться про Сулуку. Але після цього з'явилася нова інформація, після відставки Даніела Деросі звільнили і генерального директора. Та ж я просто не можу зрозуміти суть конфлікту, що трапилося в стані Джало Росі. Хто приймав рішення про відставку Даніела Деросі? Хто натиснув і які могли фактори на це вплинути, окрім провального старту команди у цьому сезоні, на старті сезону? Так, Рому зараз насправді штормить, і в неї дуже багато структурних змін саме у клубі, не тільки у команді, де прийшов Іван Юрійович, буде будувати трішки інший футбол. Відставку Даніеля Деросі все ж таки ухвалили Фрідкіни. Вони для цього прилетіли в Італію, і, власне, коли справа була завершена, вони полетіли з Італії. Хоча Ліно Сулуко саме приймала, брала дуже активну участь у цьому процесі, і в кулуарах говорять, що вона лобіювала це рішення, вона доводила власникам, що Даніеля Деросі – це не та людина, з якою можна йти у проект, який розрахований на кілька років, наводила там нібито якусь статистику, там якісь XG, а на американців цифри мають дуже великий вплив. Здається, якесь видання писало, що навіть моделювали сезон, ну, тобто, знаєте, оці комп'ютерні симуляції, коли штучний інтелект розраховує, де команда завершить сезон. І для Роми з Деросі там нібито було все погано, і жодного разу в усіх цих симуляціях Рома не фінішувала у зоні Ліги Чемпіонів. А це для неї дуже важливо. Що ж до самої Сулуко, то вона стала мішенню для тіфозі Роми. Як я вже говорив, вони дуже люблять Деросі, і вони просто почали її атакувати майже у прямому сенсі слова. Менеджерка, вже колишня менеджерка Роми, отримала погрози, і причому погрози стосувалися не тільки її,
і її сім'ї, а в неї двоє маленьких дочок, одній 3 роки, а іншій 8. І останні кілька днів вони повинні були змушені пересуватися в столицею Італії виключно у супроводі охорони. А це, зрозуміло, ненормальне життя ні для жінки, ні для її дітей, тому рішення попрощатися із Сулуко було продиктоване також цим. Хоча сайт Джелоросі.нет зазначає, що Фріткіни теж були незадоволені її управлінням, тому подумали про те, що можна і замінити її. Тобто я б говорив тут про комплекс причин. Також сьогодні вже кілька римських видань, зокрема Roma Today, написала, що можливо буде ще одна відставка, йдеться про спортивного директора, тому що Рома зараз вибере генерального директора і буде оцінювати, чи зможе Гізольфі спрацюватися з новим фахівцем, і його зараз майбутнє також перебуває під питанням. Хоча великих претензій до нього немає, він якось примудрився залишитися осторонь цих всіх великих пертурбацій у Ромі. Він і зберіг хороші стосунки з Деросі, і до Юріча ставиться прихильно. Але чи побачимо ми його надалі у клубі, це теж питання. Ну, досить дивна ситуація з Гізольфі, наскільки те, що я читав в італійській і римській пресі, начебто його Сулуку повністю відсторонила від трансферної політики, не дозволяла підшуковувати гравців для Нелдоросі і взяла під крило, в принципі, трансферне питання, і це все міжсезоння під себе підім'яла. Після цього їй вдалося вижити з клубу Даніеле Деросі. А тепер ситуація, що їх звільнили. І Гізольфі, не знаю, тепер за впливом, яка буде ця людина в римській Ромі? В італійській Ромі, перепрошую. Зараз важко зрозуміти, хто там, яка людина за впливом, тому що у Ромі зараз, навіть не зараз, а останні кілька років, дуже велика плинність кадрів саме у менеджменті. Вони звільняють і спортивних директорів, і генеральних директорів. Так, і Гізольфі влітку було працювати трішки важко, тому що Сулуко справді втручалося у його роботу. Зокрема, якщо пам'ятаєте, вона разом із Гізольфі літала у Жирону, коли вони забирали Артема Довбика. І на літаку вони поверталися четверо. Артем Довбик зі своїм агентом і двоє менеджерів Роми. Тобто Гізольфі працював під таким своєрідним ковпаком і дуже щільним контролем. Хоча говорити про те, що Сулуку там диктувала умови трансферного ринку, я б не став, тому що, ну, насправді, подивіться, Рома підписала усіх тих гравців, ну, майже усіх, кого хотів Даніеле Деросі. Тобто, скоріше, варто говорити про синергію роботи між тренером і менеджментом. Вони справді будували команду і хотіли працювати разом, але результати змінили думку. Ну, точніше, можливо, в Сулуку там і були якісь сумніви, а результати лише підштовхнули її до того, що вона має рацію і до активних дій. Але над трансферами вони працювали всі разом. Єдине, що не вдалося зробити Гізольфі і Сулуку, це привести Даніеле Деросі якісно правого захисника. А так, усі забаганки тренера практично були виконані, звісно, в рамках того бюджету, який був у Роми. Зрозуміло. Повертаючись до персони, яка нас найбільше цікавить в складі італійської Роми, йдеться про Артема Довбика. До речі, фанати, тіфозі його порівнюють із правим Лукако після цього поєдинку проти Одінезе, а також нагадують, що виблискував у бордовій футболці свого часу боснієць Едін Джеко. Ой, аналогій зараз уже дуже багато, насправді, Довбик почав забивати, і все, будемо порівнювати його з усіма відомими бомбардирами, з Джеко, з Шевченком, з Лукаку і так далі. Хоча на персоні Джеко я би все ж таки хотів зупинитися детальніше, тому що, ну, це доволі цікавий момент, коли фанати жартують, мовляв, якщо пам'ятаєте, після дебюту Довбика на стадіо Олімпіко, він вийшов не дуже невдалим, і Довбик після матчу написав в інстаграмі пост, де перепросив фанатів за те, що команда не змогла перемогти, і в коменти заглянув боснієць, сказав, що брате, все буде гаразд, Довбик йому відповів, ну, тобто вони респектнули один одному, і фанати жартують, що Довбик до посту із коментарем Джеко, і
після цього посту це абсолютно два різних форварди. Також я зустрічав думку фаната, який говорить про те, що Довбик може стати таким собі Дуваном Сапатою, який був у Юріча в Торіно. І в цьому я бачу більше сенсу, тому що це два таких таранних форварди, які борються, які можуть грати в силовий футбол і дуже багато працюють на команду, просто неймовірно багато працюють. І в цьому є раціональне зерно, хоча з іншого боку, потрібно розуміти, що Сапата все ж не забував у Юріча дуже багато голів, хоча у Юріча жоден форвард ніколи не забував багато голів. Вони більше розподіляються між усіма гравцями атаки. Але також варто зазначити, що Юріч ніколи не працював у командах рівня Роми. І от ми плавно підходимо до персони хорватського спеціаліста, і його називають учнем Гасперіні, творцем, батьком теперішньої Аталанти, її новітньої історії, коли вона може змагатися на рівних із грандами серії А, не тільки. Ця команда, нагадаю, чинний переможець Ліги Європи. От щодо Юрича, перші його зміни в стані Джалоросі, нагадаю, що він зробив, і це писала, про це писала італійська преса, що заборонив гравцям просто покидати базу клубну, а потрібно після тренування всім зібратися і провести спільний обід, трапезу. На думку Юріча, це об'єднає всіх гравців, які, ну, і новачків також, і легше буде інтегруватися. Такі от психологічні штучки робить Юріча. Що ти можеш розповісти про цього спеціаліста, його манеру гри, стиль гри, окрім того, що всі знають, і про це багато хто писав, щодо агресивного пресингу, постійного руху футболістів без м'яча, і начебто він не полюбляє позиційних атак. Щодо Юріча, то не його називають учнем Гасперіні, а він сам визнає, що він учень Гасперіні. Він говорить, що він, тобто Гасперіні для мене все, він створив Юріча як тренера, він перейняв дуже багато ідей, але, звісно, він трішки їх модернізував. Насправді в Італії називають Юріча Гасперіні, але більш хардовим, тобто у нього вимоги ще вищі, потрібно працювати більше, бігати швидше. Ну, тобто він дає такі навантаження, які навіть Гасперіні не дає. І він справді любить швидкий вертикальний футбол. У його командах ключові гравці, як і в Гасперіні, це латералі, це мають бути швидкі, дуже витривалі гравці. Ну, або ж це потрібно, щоб було по два гравці на флангах, і вони будуть мінюватися. Тобто ротація на флангах буде дуже активною, щоб підтримувати той темп і ритм, який потрібен тренеру. Зокрема, прогрес Рауля Белванови, гравця збірної Італії, вже гравця збірної Італії, якого, до речі, цього літа забрав до себе саме Гасперіні. Це заслуга Івана Юріча. Він вивів гру італійця абсолютно на інший рівень. І в Роми фланги також будуть грати набагато краще, ніж це було при Деросі. І не просто так зараз Юріч домагається того, щоб у команду повернувся Нікола Зелевський, якого там списували. І Деросі казав, що це рішення клубу. Наскільки я розумію, Юріч і поговорив із гравцем, із керівництвом клубу, і поляка відновлять у команді. І він справді буде грати. Просто уявіть, коли у Роми на правому фланзі буде не Чилік, а хоча б гравець рівня Зелевського. Це буде набагато небезпечніше, ніж ми бачили вчора, тому що проти Удінезе Рома грала переважно через лівий фланг, де був і Анхеліньо, і де був Ельшараві, тобто два технічні, два яскраві гравці. А з правого флангу такого не було. Окей, то в якій формації гратиме Юріч? Це буде 3-4-3? Ой, насправді поговорити про формацію не варто, тому що вона буде варіюватися залежно від суперника, залежно від того, які гравці у нього будуть. Але що можна сказати точно, у нього буде 3 захисники. Юріч за всю свою кар'єру, а там уже понад 200 матчів як тренера, він лічені рази грав із четвіркою в захисті. А так у нього будуть 3 центрбеки або просто 3 захисники, а далі вже буде 3-5-2, 3-4-2-1. Зокрема, вчора різні видання малювали різну схему, та й насправді Рома діяла навіть уже вчора по-різному, тому що часом можна було побачити 3-5-2, коли з лівого флангу був Ельшараві, а справа Чилік. А можна було побачити і
3-4-2-1, коли Ель-Шараві підіймався до Дебали, і вони були такими двома триквартістами під Довбиком, а на фланзі вже діяв Ангеліньо. Тобто в цьому випадку говорити, що Юрій зараз вибере якусь конкретну формацію і буде нею тиснути, я би не став, ну і це так не буде. Він буде варіювати склади, тому що гравці у нього різні, і він сам говорить про те, що йому дуже подобається, як працює Ману Коне, а от вчора в ньому ще місця у складі не було. І як далі Юріч буде вписувати оцих дорогих новачків, зіркового Паредеса, це буде цікаво подивитися, і відповідно від цього теж буде залежати вибір схеми на матчі. Ну, Коне в тих матчах, які він з'являвся на футбольному полі в складі італійської Роми, мені дуже сподобався. І це не лише мені, також писали і фанати, чому ця людина не виходить зі старту у футболці Роми, бо відверто він заслуговує. Коефіцієнт корисних дій і те, як він вигризає м'ячі в центрі поля, це відверто вражає. Мені щось таке, як Голо Канте нагадало, тільки він не такий швидкий, але пластичний насправді. Окей, і до речі, ще до цього поєдинку проти Одінези висловив свою думку опальний, скандальний, одіозний, не знаю, скільки там епітетів можна епітетами описувати цього футболіста. Йдеться про Маріо Балотеллі, і він насправді підтримав Артема Довбика, і в одному з коментарів сказав наступне, що я бачив кілька відео із діями українця, і можу сказати, що він непоганий, цитуючи Балотеллі. Це справді нападник, який вміє ставити крапку. І звернувся до хейтерів таким чином Маріо Балотеллі і стверджує наступне: якщо хтось очікує, що Довбик візьме м'яча, обіграє половину команди суперника, цього ніколи не буде, цього не трапиться. Він іншого типу нападник, фінішер, який забиває, коли з'являється при цьому можливість. І бачимо, що в принципі практично кожна атака, коли м'яч доходив до Артема Довбика, і він нарешті припинив отримувати спиною доверіці м'ячі, відразу з'являвся небезпечний момент — удар по воротах. Якість дуже висока в Артема, і бачимо, що журналісти італійські, які Дуні зачіпали, критикували таким чином Даніела де Россі і запитували у нього напряму, коли ж нарешті Артем Довбик припинить отримувати м'яча спиною до воріт, і різні там виправдання знаходив Даніел де Россі. То вітер заважав в першому турі, то захисники, то ще якісь причини називав. От бачимо, що все якось запрацювало, коли з'явився той самий вертикальний футбол. Подивимося, чи це буде так само на наступних поєдинках. Нагадаю, що в рамках серії А в наступному турі Рома зустрінеться з Венецією, зіграє, і на даний момент в турнірній таблиці посідає 10-те місце, маючи на балансі 6 очок. І цей поєдинок проти Венеції відбудеться 29 вересня, а до цього спробує свої сили Артем Довбик в Єврокубках. Нагадаю, що в четвер римській Ромі, італійській Ромі, протистоятиме Атлетік Більбао в рамках Ліги Європи. Дякую тобі, Вадим, що знайшов час та можливість промоніторити всю італійську та римську пресу, що вона писала про Артема Довбика, і приємно, що відзначають якість українця і виставляють дуже високі оцінки. Це був Вадим Грищук, також з вами був Юра Гаврищак. Побачимося на YouTube-платформі «Футбол24». Ставимо вподобайки, пишемо коментарі.